працювати ефективно, так, щоб це шукати нішу, в якій ти найбільш востребований, який на тебе найбільший попит. А потім ти вчишся правильно витрачати, накопичувати, інвестувати. Звідки береться ця психологія бідності? Вона ні звідки не береться, це норма. Ми народжуємося з відсутністю будь-яких навичок до роботи. Нам не хочеться працювати, коли ми народжуємось, і ми нічого не вміємо, і не хочемо вчитись. Це спочатку батьки, а потім суспільство нас весь час пинає і змушує це робити. Спочатку школами, університетами, де ми ходимо по струнці, і ви робите те, що вам сказали робити, тому що тобі сказали це робити. Потім починається оця сфера там кар'єрного аду молодого спеціаліста, в якого особливо немає ніяких зв'язків, то що, ти берешся за роботу, яку тобі дадуть, і, перефразуючи одного американського коміка, у більшості це позиція саме так: «О, господи, моя робота – говно!» І начальник такий: «Да, саме тому ми дали її тобі». А далі, якщо ти вклинюєшся, входиш в ритм і показуєш, що ти можеш робити щось більш складне, чи знайти собі більш вдалу нішу, ти переключаєшся, там, робиш кар'єру і потім, ну, можливо, там відкриваєш власний бізнес, можливо, там переходиш на якісь більш прибуткові ніші і починаєш накопичувати і створювати власний капітал. Ну, от якось так. Але це все вимагає постійного, це все вимагає постійного напряму, це все вимагає постійної роботи, це вимагає постійної орієнтації на проактивність. Тобто це саме коли в тебе є глибоке внутрішнє переконання, що лише ти сам відповідаєш за те, чи станеш ти багатим, чи ти попреш бомжом наркоманом. І наркоман це теж трошки не треба, да? Заробляти. Я вам потім розкажу. Є дуже бюджетні наркотики, від яких можна померти. Віталій, що ви про це думаєте? Психологія бідності. Джерела його знати. Я на вертольот Мазерати. Зачем? Ну вам надо яхта Мазерати? Ні, яхта не надо. Мазерати я б не відмовилась. Але є речі, які мені треба. Да. Ну я так спускаємося далі. Хто-то говорить, а вообще зачем машину? Ну на маршрутку села поехать. Я заправляю, паркую, мой, налоги платить, она без страховки. Іде по гамам. А поцарапать, аварія, а в пробки стоять. Маршрутка, посудомоечная машина, да мыли бабушки началочками, там, не знаю, робот-пылесос, ну и так, зачем, это вообще пылесос, венечком подметем, ну и так далее, так далее, как вот оно опускается, а в доме зачем жить? Да в квартире мы всю жизнь жили, там, в пушке в этой, ну, дети пусть живут в этой пушке. Это целевым запахом, да? Вот, да, вот, да, но все зависит от женщины. Если у вас такая женщина, которая Мазерати, то пусть у вас будет. Добре, ну, а давайте, бо, значить, вона буде на Мазерати. Бо ми зараз пропустимо ключове. Ви тут згадали суто про чоловіків психологія, а тепер навпаки тоді давайте ще той трошечки аспект розкрити, що зі сторони жінки. А то ви так пропустили. Так, бо з чоловіком все ок, якщо там жінка, а з жінкою все ок, якщо я що. Я не знаю, спитайте у жінки. Так. У вас досвід наймання персоналу, я так розумію. Ну окей. Так, Віктор. Джерела і ознаки психології. Мені дуже сподобалось Оленин приклад про соціальні групи. Малі, великі, да. Всі ми десь приблизно народились в соціальних групах в тій чи іншій мірі бідних. В Україні, я маю на увазі. Але далі хтось і лишився в цій бідності. А хтось почав дивитись навколо, почав читати, почав змінювати цю психологію, займаючи якусь проактивну позицію, як сказав наш експерт, і почав гребти, да, як це називають, гребе. І, до речі, є люди, які будуть гребти все життя і так і не вигребуть, да, а є, які будуть гребти і вигребуть.
І тут, як на мене... Вони грибу з поправки на віці. Це є момент, але є ще момент, ну, як на мене, життя складається з двох параметрів. Це від твоєї проактивності, від твоєї діяльності, від речей, які від тебе особисто залежать. Ну і є елемент фарту. От як не крути, да? Є дві людини з абсолютно однаковими стартовими умовами, абсолютно однаково розумні, з однакових сімей. Ну, один потрапить в таке середовище, яке його винесе, а інший потрапить в інше середовище, яке його потопить. І факт, певно, куди хто потрапить. Да? Хтось відчув ту нішу, яку треба зайняти йому, щоб заробляти більше, і пішов тоді, прийняв рішення піти. А хтось відчув, подумав, і потім, а ні, мені тут тепло, і не зробив це рішення, да, і не пішов. А хтось взагалі не побачив того, не було шансу взагалі. Да? З таких речей складається. Але чим більше ти грибеш, тим більше шансів вигребти. Ну, звичайно. Я одне сьогодні момент скажу. Це одна з установок, це ожидання ідеального моменту, ідеальних условий. Тобто появиться якийсь такий варіант, де я зможу реалізуватися. Ну, ти не зможеш реалізуватися, тому що тебе навики не реалізовуватися, навіть якщо у тебе буде цей ідеальний условий, як ти боятися. Тобто це все-таки, опять-таки, проактивна установка. Все равно в любом случае ты действуешь, ты развиваешься, ты что-то делаешь, ты нащупываешь они сами по себе, эти идеальные условия, ну, мало вероятно, что они подвернутся, даже если подвернутся, ты не будешь знать, что с ними делать. Так. Речі, от, на бізнес-клубі є такі дві когорти підприємців. Це ті, які почали бізнес після 2008 року, і ті, які мали бізнес до 2008 року. І це дуже цікавий архетип. Да? Люди, які почали після 2008, ну це, наприклад, я і там ще інші підприємці. Вони ніколи не знали, як працювати до 2008-го не в турбулентних умовах. Ми почали бізнес уже в турбулентних умовах. І тут ну, нормальна ситуація, ми привикли грибти і грибати. Да? А є люди, які ще пам'ятають, як можна було робити бізнес до 2008 року. І на клубі сьогодні лишились ті, які все одно грибуть, вже зорієнтувалися і вигребли. Але часть пішла з бізнеса. От ті, які не змогли, ті, які був бізнес, тому що було, все росло і ситуація росла. А тут раз прийшов 2008, і все її поламали. Да? І люди просто пішли з бізнесу, пішли в найми. Віктор, це цікава історія. Да? От я послухала трошки те, що Іва казала. У вас в бізнес-клубі є жінки? Є, але небагато. Да? Небагато жінок. Я не почула, що ви відповіли Ірині, якось збагатіти жінці. О, я теж це не чула. Ну, хто скаже, вийди замуж. Хорошо, це вийти замуж за незаконного чоловіка, а як вона сама може, наприклад, там, заробити капітал? Грибти. Точно так само, як і чоловік. Ну, якщо, наприклад, чоловіка надихає жінка, там, якось її рівень, вимог, її рівень, там, не знаю, та, якісь там установки. Що має тоді надихати жінку? Дивіться, от в клубі є два типи жінок, які успішні. Перший тип – це ті, які вже розведені і мстять бувшому мужу, да? Яких зазвичай дорослі діти, і вони вигрібають. Або жінки без дітей, да? От вони вигрібають. Є невелика частина жінок успішних. Тобто негативна мотивація дуже добре працює. Теж працює, звичайно. Але ну, треба розуміти, що коли жінка народжує, вона ж випадає з цього змагання да, на певний час. Відповідно, вона там займається дитиною. І ясно, що конкурувати на рівні з чоловіком, жінці, яка взяла на себе бути мамою, відповідальність ну, майже неможливо. Тому що поки там, рік, два, три дитина підросте до того віку, що її можна доручити комусь, чоловік той час працює, розвивається, рухається далі. Жінка ваша в бізнесі, так? Да? Вихід який? Або не народжувати і рухатись з чоловіками. Або ж ну, є жінки, які стартують уже, коли діти ну, так. Ще на Канаді. У нас жінки живуть на 10 років довше, ніж чоловіки. Так. Оце 10 років, які якраз можна бізнес будувати, так? Да? Вже діти дорослі. Ні, чоловіки грибують і помирають до 10 років. Цьому підрізку. А жінки що мають? Ти тіше їдеш далі будеш? Так, кайфують. Це саме те, що каже соціальна статистика. Тобто, у жінки, якщо дивитись на розподіл там, за певним абстрактним життєвим успіхом, то
Тобто у жінок ця крива цього розподілу вона буде більш відцентрована, а у чоловіків вона буде більш пласка. Тобто серед чоловіків буде більше чоловіків, які досягли суперуспіху, але так само більше чоловіків, які там бомжі, наркомани, померли в тюрму, покінчили життя самогубством. А серед жінок таких, ну, екстремальних випадків набагато менше, і серед них набагато більше звичайних жінок, які просто там сидять, займаються домогосподарством і працюють на звичайній роботі. А це стосується взагалі усього, тому що, ну, це так біологічно загально. Це всі стосується. Ну, я Просто про ті історії, як правило, розповідають, про тих, хто брав на себе ризики і пройшов через якісь нереальні пригоди. І серед таких крутих історій тому буде більше чоловіків, ніж жінок, тому що чоловіки більше ризикують. Але чоловіки більше ризикують, і чоловіки так само терплять більше невдач. Мої точки зору це суперечливе твердження, тому що жінка, народжуючи дитину, вже дуже сильно ризикує, тому що вона не знає, що як далі складеться її життя, а вона вже відповідальна за дитину, яку вона. Вона її успіх в житті так само повлияє. І на історичний її успіх взагалі не мало повлияти, якщо вона там Гітлера не робить. Ну, давайте тоді так скажемо. У нас є якісь запитання? Нема. Добре, у вас теж нема запитань, так? На психологію бідності я поміняв себе стосунок? Звісно, однозначно. Всі. Подрівняв. А тепер давайте, може, поговоримо про те, чи є якісь тези, які вам більше всього сподобалися, або з якими ви більше за все не згодні. Щось таке було, що ми не погодились на той момент? Чи те, що вам, мовити, дуже так близько припало? З того, що тут було сказано. Тут казано все нормально. Ну, можливо, вам вже... що я згодна з вами, що що народила троє дітей. Але вона народила це в сім'ї, це мої друзі, які займали бізнес. Ну, бізнес у неї.